О, є. Значить так, вся Україна бачила, що сьогодні тут було. Трошки треба пояснити початок, чого так. Вчора на викладанні вінків в одної людини, нашого патріота великого, накипіло, і він висказав всю правду, після чого були висунуті вимоги, щоб терміново була позачергова сесія, і питання номер один, саме болюче, це недовіра Порошенку. Ну що ми сьогодні побачили, як влада наплювала на нас і на всю громаду. Було висунуте попередження, якщо за три години вони не опомняться, згорять покришки, це для початку. Дякуючи поліції, вона відреагувала нормально, коли були якісь там стички із петушками всякими, тітушками-петушками, так можна сказати. Далі пожежники хотіли погасити вогнище, громада не дала. Зараз в даному випадку там ці будівлі нікого немає, крім поліції. Що це означає? Треба буде нам з ними битися. Але ми не хочемо цього робити, тому що поліція така ж сама, як ми, проста громада. А тому ми вирішили, що сьогодні ми просто йдемо в друге місце, будемо думати із громадою, як виходити завтра з ситуації, бо продовження буде, бо акція розпочалася. Ми не будемо зараз морити ні поліцію, ні цю громаду, яка прийшла, а підготовимося і дуже слідкуйте, як, де і коли. І вся Україна, перестаньте бути, наконець-то, такими пасивними. Адже лише один Закарпаття за останні 4 роки саме активне. Такого не було в життю. Скільки нам можна їздити, підтримувати вас в Київ? Київляни, вас що, мало там? Регіони, другі, Львов, вас що? Не можете зробити те ж саме, що Закарпаття, Франківськ, Луцьк? В чому діло? Коли нам говорять, що тут іде сепаратизм, про який сепаратизм може бути мова? Коли наша 128-ма воює на сході, і ми з Закарпаття возимо дрова. Ось так, коротко, ясно. Ще доповнять мене друзі наші. А там вже не по доповненню. Одне, що скажу, нема тут ніякої політики, тут всі громадські активісти, небайдужі люди, волонтери і ветерани Збройних сил України. А тепер ще час, нема смисла виснажувати людей, ми зберемося, порадимося і будете бачити. Я вам скажу, що ми будемо робити далі. Після того, що тут було, вони вже потирають свої жопи. Але ми на цьому не зупинимося, кожен депутат трясіться, як Пацкань у себе трясся в кабінеті, не в кабінеті, а на той сервіс, коли я був з ним, і на другому місці собака все-таки пішла до Южаніної. Кожного з них треба брати за шквари, і нехай відповідають за те, що вони обіцяли кожному з нас, коли йшли на вибори. Не потрібно. Ну, починаємо. Далі слідкуйте за нами, і вистрілюємо у різних точках Закарпатської області. Всім дякуємо за підтримку, всім дякуємо за коментарі, прекрасні коментарі. Продовження буде. Слава Україні! Героям слава! Отак.